Якщо буде напрацьована вакцина, це дуже добре. Це з'явиться специфічний засіб боротьби з коронавірусною інфекцією. Чи зникне вона взагалі? Ні, не зникне. Ми маємо вакцину проти грипу, але грип не зникає. Що відбудеться? Відбудеться проепідемічування значної кількості населення, і тільки колективний імунітет обмежить циркуляцію цього вірусу. Те, що він прийде до нас другою хвилею в листопаді місяці, абсолютно однозначно коронавірусна інфекція буде поводити себе так, як грип чи ГРВІ. Ми спілкуємося також із колегами-медиками, лікарями із Чехії, із Італії. Зокрема, я спілкувався з сімейним лікарем з Італії. От в них також всі налаштовані на те, що жовтень-листопад місяць – це буде друга хвиля коронавірусу. Ось, і вони абсолютно до цього готові. І так, як ви сказали, так, як ви анонсували, що це може тривати до середини наступного року.